А двоє людей загинули, ще 8 поранені. Такі наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі. За добу окупанти завдали по області майже 150 ударів. Ракетами атакували одне із сіл у Запорізькому районі. Зараз місцеві жителі оговтуються від пережитого та ліквідовують наслідки удару. Подробиці у репортажі з місця подій. Повний салон побитого скла, а кузов наскрізь прошитий уламками. Такий вигляд має пожежна машина, що напередодні потрапила під обстріл у Запорізькому районі. Коли рятувальники приїхали ліквідовувати наслідки прильоту, окупанти вдарили повторно. Загинули двоє надзвичайників. Вони були професіоналами своєї справи та добрими колегами, кажуть у ДСНС. Коли я дізнався про цю подію, в мене був ступор, я цьому не вірив. І довго не зміг змиритися, і, мабуть, зараз я теж ще не повністю розумію. Ще троє рятувальників дістали поранень. Наразі вони на лікуванні. Серед постраждалих і четверо жителів села. Це три жінки і один чоловік. Одна жінка в тяжкому стані. Наскільки мені вчора було відомо, стан був тяжкий, але стабільний. Будемо сподіватися, що все буде добре. І двоє людей середньої степені тяжкості, одна легкої. Валентина під час обстрілу була у своїй квартирі. Каже, ледь встигла відбігти подалі від вікон. Я ще в такому шокі була. От тут я була. Ні, вже я збиралася виходити мусор виносити. Отак іду по коридорчику. Може, до цього я дійшла і чую такий грохот. Внаслідок обстрілу в селі зруйновано інфраструктурний об'єкт, побито житлові будинки. Люди вже другу добу поспіль наводять лад на подвір'ях та у домівках. Балкон повністю, вікно повністю, ми його вже трохи забили. Вікно все вилетіло. У хаті вилетіли двері із шкаф-купе, двері із туалі, із ванної вилетіли. Поки пані Катерина збирає уламки скла на подвір'ї, її чоловік стоїть в черзі за ОСБ-плитами. Люди кажуть, потрібно якомога швидше залатати вибиті шибки та потрощені покрівлі. Треба ж позабивати вікна, там, балкон, все таке. Все остальне треба забивати. Перепугався дуже, якщо валяється по хаті. Все. Мебель, вся посуда, все, шкафи. Потрібно накрити дахи. Потрібно закрити ОСБ наші вікна, потрібно запінити. Це те, що на сьогоднішній день потрібно зробити терміново. Видаємо ОСБ, видаємо рейку, видаємо тарпулін, видаємо піну. Все, що необхідно людям, все надаємо. За словами голови громади, у селі побито приватні та багатоквартирні будинки. Пошкоджено близько 400 квартир. За фактом обстрілу села відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».